Про те, зокрема, як перемогу над ворогом наближає західна коаліція літаків, поговоримо просто зараз із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником ЗСУ запасу. Обговоримо ситуацію на фронті, найближчі перспективи. Звісно, згадаємо і рекордну атаку шахедів. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Отже, рекордна атака дронів минулої ночі. Поговоримо про неї насамперед, якщо можна. Українські військовики сьогодні говорили про якусь нову тактику, яку обрав ворог. Чи погодитеся ви з таким твердженням? Ну, якщо так, в чому вона полягає, ця нова тактика? В експертному медіапросторі авторитет полковника Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України, є бездоганним. Саме полковник Ігнат зазначає на тому, що росіяни змінили тактику. Ну, звісно, вони шукають можливість для того, щоб прочевити українську систему протиповітряної і протиракетної оборони. Вони використовують в тому числі і супутникове обладнання для того, щоб спрямовувати свої шахеди. А ви наголосили на тому, що це була найбільш масована дронова атака з часів початку повномасштабної російської навали у лютому минулого року, для того, щоб такі ті шахеди досягли своєї мети. Росіяни їх посіяли по об'єктах військової та критичної енергетичної інфраструктури. Дякувати Богові та нашим силам протиповітряної оборони того не сталося. Лише два шахеди досягли своєї мети, ну і кілька уламків від збитих шахедів наробили горя на землі. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що абсолютної безпеки в небі досягнути можна, але для того нам потрібно дуже-дуже ретельно попрацювати. В тому числі в рамках нашої взаємодії з західними партнерами, коли ми говоримо про бойові багатоцільові платформи на кшталт F-16. Бо саме вони спроможні надійно закрити небо зі 100% ефективністю. Поки ми всі перебуваємо в очікуванні, нам всім слід дотримуватись ключових елементів, які від нас вимагають сигнали повітряної тривоги. Чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємося в укриття. Бо, як бачимо, від шахедів навіть не завжди рятують правила двох стін. Тож, маємо бути свідомими і допомагати нашим Збройним силам боронити нашу країну. Скажіть, будь ласка, от той факт, що наша ППО збила майже всі дрони, свідчить про те, що, ну, напевно, байдуже, яку тактику, нову, стару, використовує ворог, чи не так? Ми не маємо права недооцінювати ворога. Наші здобутки – це наші здобутки, але те, що ворог підступний, ворог зухвалий і ворог вчиться на своїх помилках – це так само очевидно. Бо не дарма ж росіяни використовують різні варіанти та тактики застосування тих самих дронів камікадзе ШХ-136. Вони використовують особливості рельєфу місцевості. Вони використовують русла річки Дніпро. Вони намагаються одночасно атакувати з кількох напрямків для того, щоб заплутати наших оператів протиповітряної оборони, для того, щоб ввести в оману, для того, щоб кінець кінцем здобути той самий результат, на який розраховують. Тому в будь-якому разі успіх нашої системи протиповітряної оборони – це, по-перше, чергу, професіоналізм наших операторів, ну і, по-друге, відповідна військово-технічна підтримка від наших західних партнерів. Бо, насправді, комплекси протиповітряної оборони, які нині є на озброєнні українських сил оборони, навіть переважають бойові можливості української системи ППО, яка була до початку повномасштабного російського навали. А у військово-морських силах повідомили, що один із дронів над Київським морем збили з артилерійського катера. Це унікальний досвід, новий для нас? Ну, по-перше, я вітаю Україну на озброєнні. У Київській флотилії з'явився флагман, малий броньований артилерійський катер. Ім'я йому Буча. Буквально днями він став до лав цієї флотилії. І це значне посилення. Наше значне посилення, бо як то дивно не звучало, але і морська компонента, яка забезпечує захист нашої столиці Києва, є надзвичайно вагомою, надзвичайно важливою. Бо в тому числі і акваторія Київського моря росіяни намагаються використовувати для того, щоб здійснювати нічні ракетні та дронові атаки. Тому вітаю українців і вітаю киян з таким придбанням. І я певен, що і далі бойові спроможності українських сил оборони, в тому числі і на цьому напрямку, будуть лише зростати. Скажіть, будь ласка, ситуація така. Росія атакує Україну шахедами, купленими чи отриманими від Ірану. Україна буквально за крок до отримання сучасних F-16. Що Росія може протиставити F-16?
Ну, з одного боку, ми маємо пам'ятати, що Росія вже використала понад 1200 дронів камікадзе Шахет-136, Шахет-131. Більш ніж 900 з них було збите українськими апаратами систем протиповітряної оборони. Тим не менш, руйнації, які вчиняли ті шахети, є смертельно небезпечними, в першу чергу для мирних мешканців, для нашої країни. Дітей, елітних людей, жінок. Що стосується того, що ось в українському місті з'явиться F-16, це, звісно, не дуже приємна новина для російських окупантів, бо навіть їх найсучасніші бойові повітряні платформи, ну, певною мірою, лише дорівнюють тактико-технічним характеристикам F-16. У будь-якому разі гонка зброї, яка спостерігається в тому числі в рамках російсько-українського протистояння, лише набирає обертів. Бо і російський оборонно-промисловий комплекс продовжує виготовляти різні компоненти, зокрема, озброєння, боєприпаси до того озброєння, постійно вештається по підприємствах російського ОПК Дмитро Медведєв, який усіляко мотивує там теж виробників виготовляти в більших кількостях ту саму зброю, яка вбиває мирних українців. Тож, звісно, будь-яка підтримка від наших західних партнерів, вона, ну, що найменше створює можливості для паритету. Бо очевидно, що наші воїни в першу чергу боронять життя та здоров'я наших мешканців, цивільних людей, які, ну, певною мірою не тотожні до українських систем і українських сил оборони. Тим не менш, вони так само потребують захисту. Пане Владиславе, поговоримо про оперативну ситуацію. От військові відзначають, що знизилася інтенсивність атак під Бахмутом. А з чим ви це пов'язуєте і яка ситуація на різних напрямах, якщо можна? Звісно, я дуже уважно спостерігаю за тими заявами, які робить Сергій Череватий, речник профільного напрямку, який безпосередньо перебуває у вирі подій. І з одного боку, звісно, його інформація щодо того, що росіяни кратно знизили атаки на Бахмутському напрямку, тішить, бо сьогодні одна масштабна атака, верніше, за минулу добу. Вчора їх, здається, було дві, а буквально ще тиждень тому їх було і 30, і 40, навіть 50 атак на добу на відносно невеличкій ділянці фронту. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що приватна військова компанія «Вагнер» здійснює ротацію, виводить свої підрозділи і відправляє на територію Ростовської області для відновлення, бо добряче українські гармаші їх пошматували. На їх місці заходять регулярні російські частини та підрозділи, в основному до складу яких входять російські чмобіки. Але тут ми маємо розуміти, зменшення бойових зіткнень не значить, що росіяни зменшили темп артилерійського вогню. На жаль, росіяни активно використовують свої можливості щодо артилерійського ураження. Вони активно використовують цю компоненту, до того додають ще авіаційну компоненту, в тому числі використовують ті самі керовані авіаційні бомби, за допомогою яких вони продовжують вогневий тиск на українських оборонців, які діють як на захід від Бахмута, так відповідно на південь та на північ від нього. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за цю розмову, за цінну інформацію і за ваш час. Звісно, це Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, запасу, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного вечора, за можливості. І слава Україні. Героям слава.